Вибачаємося за перервання трансляції. У нас знову падає канал інтернету. Зараз ще раз візьмемо, щоб розпили повне інтерв'ю і ще поспадало вчора нашого співробітника Спільна ТВ. Стали на останніх сходах і ну, якби це було якраз 4 ранку, тобто вони заважали підніматися вгору і почали працювати якраз вгору. Вони виїхали машини, тушки стали розширювати цей майданчик будівельний під, під Ялинку. Це не тільки були міліціонери, це були ще якісь організації? Ну, вони, як ця, наша благоустрій наш, але деякі з них були спортивних костюмів. Благоустрій не працює в спортивних костюмах. Вони розширювали цю територію під, під забудову. А так як люди були снизу, то на горі нікого майже не залишилося і з'явилися так, як спортпровокація. В цей час з гори почали заїжджати ще одна машина, на якій везли частину від катка. Це ну, велика бутка була, що я. Коли люди побачили, що там так само зверху, вони все кинули, побігли нагору. І от цей час так трапки стали вже спиною до стелу, до цього. І вже серед них були провокатори, бо жінки, які там працювали, то ми бачимо, що є незнайомі люди, і в руках у них металеві крути або дерев'яні палки. Коли машина з будки рухалась згори, вони почали кидати в цю машину ці палки і палки. І да, ще до цього моменту міліція одним кордоном відгородилась від Хрещатика, іншим кордоном відгородилась від інституції. Тобто люди залишилися в трикутку, ну, з трьох сторон постійно не було оточено. Тут стоять з одного боку забори Ялинки, з двох боків повний кордон міліції. Залишався тільки верхній вхід від готелю. І оцей момент, коли почали кидати палки, з цього верхнього входу почала пішова мова. Його було дуже багато, він швидко заповнив всю площу і почав людей стіски до середини, до цього пам'ятника спустити. Ну, там всі були, там жінки всі були. Єдине, що вони не чекали палатку. Палатку не прийшли, але людей до середини стали штовхати. Хватали окремих людей, видьоргалися, тягнули палками і тягнули їх до своїх засідів. Всередині їх було настільки багато, ну я не знаю, деякі сотні. І вони жали просто під все і туди просто витягували цю хлопцю, тягнули. Люди падали по сходах, по вниз, ну, розбиті голови були, все. А вони ще ногами їх били. От. І кинули там, ну ще не менше дві було цих шумових гранати. Да. Ну, потім там так само жінка знаходилася. Я вночі відвозив жінку, і вдарили 22 палицею цієї. І зробили зачистку, і ну, навіть якщо людина просто там казала, що я в себе божу, все одно їх якби, палками підганяли. Ну і потім ну, журналісти не чіпали, правда, да, камери не чіпали. І не чіпали оцю палатку, яка була і потім знизу вгору від цього Хрещатика почали розганяти людей. Вгору вони розганяли аж до цього, до адміністрації президента, а по Хрещатику до готелю Дніпро. Хлопці бігли, за ними гналися, вони бігли по Хрещатику, сховалися в готелі. Туди зайшли тітушки і їх потім адміністратор виводив. Да? Тобто там ну, дійсно вони повну зачистку зробили Хрещатика в декілька напрямках, ну, ще не менше на квартал. Ну, багато було мовно, тобто, ну, я не знаю. Говорилося на російській мові, всі говорили на російській мові, єдиний керівник говорив на українській мові. Була такий момент, там люди почали, ну, але ж це вільна країна, тобто свобода, все, каже, будемо на українській мові, будемо свободи, якби потрапити до Європи. Тобто щось таке йому гризався. Ну, сьогодні ми вже шукали людину, яка, да, був такий момент, коли люди спробували відійти через підземний перехід, а там була засідка. Тобто він кричав, що заганяйте їх в підземний перехід, ми сьогодні шукали цю людину, яка кричала, заганяйте їх в підземний перехід.
Тобто, ну, вони обложили по повній програмі. Вони це вже якось реагували, зранку виходили на зв'язок. Я не знаю, хто там як реагував, але я поки що тут збирались люди тут, і ті, що постраждали, це нам заклики Руслана. І ще не менше 35, ну, по нашій інформації, 35 людей відвезли до відділку, 5 з них забрали в лікарню, 30 людей по черзі випускають цари відділку Шевченківського, де там зараз стоїть наш пісня. Тобто, ну, поки що, ну, з'ясовуємо взагалі, скільки було постраждали, тобто не зрозуміло. Ну, і страшно, і важко, і я не знаю. На коли вернуться якісь збори до Конституційної Ради, щоб якось збори ще зумувати ситуацію і плани збори? По-перше, що ми мали зараз зробити, що ми вже зробили, ми зорганізувалися знову. Тобто наразі працює медицинський пункт, працює пункт прийому їжі, юридична допомога і інформаційний центр. Все це працює. Тут з'явився мітинг, проходить спихійний. Ну, наступний крок – це ми маємо якось звернутися, мобілізувати киян, щоб вони сюди вийшли. Ну, а далі вже, в залежності від того, які у нас, ми побачимо, скільки ми збирали людей, може будемо приймати якісь рішення. Але ну, ми маємо сьогодні зреагувати, бо такого ну, це не можна. Дякую за інформацію.